Дерева, що в літню спеку давали жителям чупа тінь і прохолоду, зрізали під корінь. Виконавчий комітет міської ради затвердив рішення про видалення зелених насаджень на прибудинковій території на вулиці Молодіжній, а на місці зрубаних дерев постановив висадити саджанці сакури. Було проведене обстеження екологами, спеціалістами з Ужгорода. Вони визнали ті дерева. Це дика яблунька. Вона вже досить вікова, дерева дуже були запущені, позахворіли, визнали їх такими, що підлягають видаленню. Були виготовлені відповідні документи, затверджені в виконкомі, і наші пожежники міські виконали цю роботу. Замість цих видалених дерев були висаджені сакури. Молоді, 104 штуки. Ідея міської ради озеленити і надати привабливіший вид найзахіднішому місту України хороша, але в місті ставляться до такої ініціативи неоднозначно. З одної сторони, положительно, що будуть сакури, ну а з іншої сторони, вони були не такі старі дерева. Вони, ось ці яблуні, були такові більш-менш молоденькі для того, щоб їх вирубити. На сайті Чопської міської ради опубліковане рішення про вирубку дерев на вулиці Молодіжній та на вулиці Берег. Але про головну там нема ні слова. Чому комунальні підприємства відхилилися від затвердженого плану робіт, залишається незрозумілим для громадських активістів. Крім цього, жителі Чопа стверджують, що не всі дерева були хворими. Видно же, що це здорове дерево. Видно, беленький сруб. І мало того, що розпилили вже це все на бревна, вони вже і загрузили машину повну собі, ось цю пожарну. Міська ж влада говорить, все зроблено згідно із чинним законодавством. Ті дерева, котрі вирізали, всі знаходяться в акті, на всіх видані ордери, вони затверджені. Громадські активісти обурені. Не дотримано 20-денного терміну обговорення проекту відповідно до закону про публічну інформацію. Я ж не бачила документи, я їм написала інформаційний запит. Я хочу побачити, хто писав, хто це ініціював. Потому что когда вот срочно так принимается решение, это уже как-то подозрительно. Почему вы не обсуждали с общественностью? Здивовані жителі тим, що зрубані відносно молоді дерева і невідомо куди працівники ДСНС вивезли деревину. У зв'язку із цим звернулися із заявою у відділ поліції про протиправні дії місцевої влади. Визвали поліцію, ми потім чекали слідчо-оперативну групу. Ну, в общем, в кінцевому ітогі, після довгих очікувань, мер принес, я не знаю, що це було, тому що в той момент мене вже не було, вони принесли якісь акти. Ну, опять-таки, акт – це не є розрішительний документ. Але якби далі справа не розвивалася, цікаво те, скільки планують потратити коштів на озеленення міста. Одна сакура коштує 220 гривень. Це тут в Ужгороді у нас є питомник, вирощується, дуже хороша ціна. Передбачено взагалі 40 тисяч на озеленення бюджетом міста. Це небагато зовсім, але використати їх треба як найкраще. Під час загальноміського суботника, окрім висадки дерев, держслужбовці та небайдужі жителі прибрали території поблизу адміністративних будівель, побілили бордюри та дерева.